Прожити на всі 100. Жителька Новомосковська Ніна Пресняк відсвяткувала 100-річний ювілей. І попри безліч стереотипів щодо віку, виглядає максимум на 70, а почувається ще молодшою. Вражає своєю легкістю, оптимізмом та добротою. А ще ділиться секретами довгого життя. Тож, як прожити до 100 і не зістаритися, розкаже наша Дар'я Пшенична. Ошата сорочка, чепурна зачіска та відкрита посмішка. Ось так доброзичливо зустрічає нашу знімальну групу пані Ніна. На перший погляд, звичайна бабуся. Так і не скажеш, що зовсім нещодавно їй виповнилося 100. Я родилася в Ніколаївській області. Крім мене ще було 3 сестрички. От. І в 1925 році батька перевели сюди, на Новомосков. Прожила цілий вік, власними очима бачила те, про що наше покоління читало тільки у книжках. І хоча вік трохи сповільнив її рухи та мову, однак аж ніяк не торкнувся пам'яті. Ніна Іванівна ділиться з нами тим, від чого в душі холоне. Голодомор, папа був ще живий. Робота на железній дорозі, а давали по карточкам, нам давали хліба. Ежедневцям по 100 грам, а роботуючим 400 чи 400 грам, я вже хорошо, що не пам'ятаю. От. І у нас була коровка. О, поки корова ще, вони ж зимою запускаються, не було молочка. Сестра, сама старша сестра, і почала пухнути. Дуже було важко, дуже було скрудно жити. Однак це не єдина перипетія на шляху пані Ніни. Тільки-но встигли оговтатися від голоду, як підкралася Друга світова. Стати до лав добровольців Ніні Іванівні не вдалося. Каже, не взяли через вік. Маючи медичну освіту, вирішила приносити користь у тилу. Однак і завод, на якому працювала фельдшером, невдовзі евакуювали до Уралу. Це я воїну, а це чоловік. Це я в лагері воєнно-пленних працювала в воєнній формі. Хоч і не була воєнно об'язана, а в воєнній формі ходила по воєнному. А далі роки летіли із шаленою швидкістю. Пані Ніна і сама не вірить, що зробила крок на зустріч другому сторіччю свого життя. Однак поважна дата не заважає їй вести свій звичний спосіб життя. Вона енергійна жінка, вона може зарядити, розумієте? Вона ніколи не падає в паніку. Вона нам як приклад в житті, як треба вести себе. Не тільки найкраща матуся, а ще й бабуся та прабабця із добрих казочок. Саме з нею 4 онуків та 4 правнуків асоціюються найкращі роки їхнього життя – дитинство. Ну, бабушка нас завжди направляла на те, що треба бути чемними, треба вчитися, треба слухатися, треба батькам допомагати, ну і старалися завжди допомагати. Це приклад і взірець, так сказати, того, що який повинен бути чоловік, да. Чоловік, тим більше в наше нелегке время. Саме головне, що ми в неї беремо, тому що ми вже далеко не такі, це її якби спокійствие і от мудрость. Пані Ніна прийшла життєве поле довжиною у вік, і окрім досвіду та мудрості, доля нагородила її найціннішим – великою та дружньою родиною. Відтак, доброю традицією стало збиратися в бабусині хаті не лише у свята, а кожної вільної хвилини. Бабуля, щастя, здоров'я, миру, щоб ми побідили, а ви ще пішли на другий круг. А ми за вами, ба. Який же секрет довголіття? І як бути в такій формі у 100 років? Давайте запитаємо у ювілярки. Для того, щоб довше прожити, треба, крім мисленої роботи, умственної, треба займатися і фізичним трудом, фізкультурою. Причому випити умерено, умерено випити, по праздникам, там всім, а курити взагалі не запретить, не курить. Тоді людина зможе довше прожити. Тож, якщо хочете довго жити і у свої 100 бути такими, як пані Ніна, дослухайтеся до поради. А іменинниці бажаємо відсвяткувати ще не один ювілей. Тим паче на наступний день народження відкритий вже запрошений. Дар'я Пшенична, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».